двері, зроблені двері травматології. Двері травматології не входить навіть візок. І навіть людина, скажімо так, трошки більше. Ну, дивіться, я навіть фронтально я вже не поміщаюся. Мені треба розвертатися боком, хоча, скажімо так, не найбільшої вагової категорії. Відповідно, на прикладі цієї лікарні ми бачимо, що спочатку було абсолютно неправильно, з порушеннями усіх норм, зроблено проєкт. Була отримана на цей проєкт експертиза, наче він відповідає нормам чинного законодавства. Виділені кошти. 8,5 мільйонів підрядна організація коштів отримала за начебто вже проведений ремонт. І на коли керівництво лікарні звернулося з претензіями до того, що є певні недоліки в роботі, підрядна організація поставила вимогу про виділення ще 12 мільйонів для того, щоб усунути недоліки по даній лікарні. Ну, по факту об'єкт перетворюється в предмет постійного відмивання коштів. І я заробітку неродивих підприємців. Абсолютно вірно. І тому тільки робота обласної прокуратури і обласної державної адміністрації зараз забезпечить виконання всіх передбачених договором робіт, які були покликані на те, щоб лікарня була в нормальному вигляді. Тому що те, що ви бачите, це абсолютно не витримує жодної критики.